Сергій Ківалов йде у народні депутати України по 135-му виборчому округу Приморського району міста Одеси. Парламентарій вже подав документи до Центральної виборчої комісії. Все, що зв'язано з роботою Центральної виборчої комісії, воно відповідає діючому законодавству. Більше того, я хочу підчеркнути, що хорошо організована робота апарату Центральної виборчої комісії дозволила мені сьогодні здати документи буквально за 2-3 хвилини. Дуже важливо, що ми змогли зберегти апарат Центральної виборчої комісії. Члени Центральної виборчої комісії можуть мінятися, і вони міняються, а от апарат працює. Нагадаємо, напередодні у Одесі відбулося масштабне народне віче, на якому одноголосно підтримали висунення Сергія Ківалова у народні депутати України. Я хочу выразить особые слова благодарности всем коллективам, которые выдвинули меня как кандидата в народные депутаты Украины. Это и трудовой коллектив Национального университета юридической академии, это и Международный гуманитарный университет, это Совет ветеранов Приморского района, это наши воины-интернационалисты, афганцы, которые на своем совете единогласно поддержали мою кандидатуру. Больше того, мне особенно было приятно видеть и слышать своих коллег, ректоров высших учебных заведений в нашем городе, и они абсолютное большинство находится в Приморском районе города Одессы. Меня поддержал совет молодежи нашего города. Сергій Ківалов відзначив, що йде на вибори з народною програмою і приймає усі накази одеситів, аби виконувати їх протягом наступної каденції у Верховній Раді. Все, що сьогодні мені рекомендували наші колективи, жителі нашого міста, я буду виконувати. Ну, перший наказ, який я услышав во всіх учреждениях, організаціях, де я був, це все-таки програма, зв'язана з тим, щоб ми прийняли новий закон. Закон о русском языке, языках нацменьшинств. У нас в Одессе 123 национальности, и объединял их всегда русский язык. И это поколение выросло. По-другому нужно идти. Нужно создавать условия, чтобы украинский язык учили, а не то, что насильственным путем штрафовать за то, что ты будешь говорить на русском языке. Також одним з пріоритетних пунктів виборчої програми є юридичний захист Української православної церкви від неправомірних посягань, проведення реальної судової реформи шляхом внесення змін до Конституції, за якими суддів обиратиме народ. Не менш важливою залишається реалізація багаточисленних соціальних проєктів та розвитку їх на державному рівні. І найголовніше – боротьба з непідйомними тарифами. Думаю, что нам нужно все сделать для того, чтобы раз и навсегда поставить точку в отношении повышения коммунальных расходов. Нужно принять, и мы это сделаем в первые дни работы нового парламента, новый закон о коммунальных услугах и запретить повышение этих коммунальных услуг. Зазначимо, що Сергій Ківалов вже протягом десятків років отримав беззаперечну підтримку одеситів за 135-м виборчим округом Приморського району міста Одеси.